Добрий вечір. Я вітаю вас під абажуром. Ми працюємо у прямому ефірі. Колись Фрідріх Нітше сказав, що без музики життя це помилка. Ми сьогодні будемо слухати музику. Ми будемо говорити про музику і ми будемо говорити про майбутніх музикантів. Цей вечір під абажуром ми з вами проведемо з Віктором Бернацьким. Це директор Хмельницького музичного училища імені Владислава Заремби. Добрий вечір. Добрий вечір, Наталія. Я рада тебе бачити. Взаємно також. Давно хотіла зустрітися з тобою тут під абажуром. Я дякую, що запросили. Слухай, Мені приємно. А давай зразу так ми поставимо все ж таки музику спочатку, так? Можливо, цей фрагмент допоможе нам задати якусь таку тональність нашій розмові. Так? Давай так. послухаємо. Давайте. Так. Що сказати, велично, натхненно, професійно. Так? Це фрагмент з концерту, присвяченого Йоганну Себестіану Паку. Ну, просто прекрасне виконання. А, але тепер спробуємо поговорити. Ну, для будь-якого учбового закладу власне, її відомі випускники це є такою певною візитівкою. Так? От, ти сьогодні готовий говорити про те, чим ви пишаєтеся. Ким ви пишаєтесь? Звісно, це історія закладу, це ті люди, які несуть про наш заклад високе знаменно, таке мистецьке. Ну і з великою радістю я завжди при нагоді згадую про цих людей. Адже за 57-річну історію нашого училища. У нас величезна плеяда випускників, які є гордістю не тільки нашого училища, але й України. Це провідні митці України, які багатьох із них знають у всьому світі. Ну, зокрема, я би хотів сказати, що із сін нашого закладу випустилося 8 народних артистів, 20 заслужених артистів, також заслужених діячів мистецтв. Заслужених працівників культури. Вістидова Сер... імена нам Серед, серед них зараз uh -huh. скажу. Серед них чотири лауреати держав... державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Це е, всеукраїнською? Це державна премія, не, не обласна, а державна. Ну, е, якщо на іменах, то це Володимир Дідух. Це перший випускник, е, який, на жаль, цього року вже пішов в інший світ, але ми дуже пишаємось. У 2014 році ми святкували 50 років першому випуску, і він саме був першим випускником. Він вокаліст, Він вокаліст, uh -huh. добре відомий нашим е, телеглядачам, слухачам по квартету Я вір. такий був. Да. І е, сам пан Володимир приїжджав на цей 50-річний ювілей. Е, дуже енергійний, багато розповідав про. Поїздки за кордон і в Америку, Канаду, він об'їздив дуже багато таких гастролей мав. Надзвичайно цікава людина. Це Олександр Войт також. Слух, а от ще ще до дідуха. А це правда, що коли він випускався, він сказав: От, побачите, я буду народним артистом України. так говорять, що будучи студентом, він мав уже тоді прекрасний голос. Ви розумієте? 59-й рік, коли заснували наше училище. заснувалося, тоді, приходили поступати не тільки в 15-річному віці, як зараз, а це після війни і час. І йому було 26 років. Як мені розповідали, він працював. Тут поруч село Іванківці шофером. І коли, але, маючи здібності, маючи талант, він прийшов і поступив в наше училище. І коли він вже навчався, він сказав: ви побачите, я буду народним артистом України. І що, ну, пророче, як би збулося? Ну, бачиш, він вірив в це і засталося. Він, сталося. Ну, він е, був достойний, е, якби е, ну, в, в мистецькому, в такому талановитому людиною. Е, ще з цієї плеяди би хотів відмітити, Олександр Войт, це відомий. Бандурист, оранжувальник, це заслужений артист України. Сьогодні проживає в Києві. Він дуже багато зробив обробок українських народних піснів, має свої твори. І е, з того першого випуску я би ще хотів назвати двох випускниць, які сьогодні у нас ще працюють. Це Евеліна Олександрівна Широкова і Людмила Гнатівна Радченко. До речі, сьогодні. У нас в колективі ми мали таке урочисте зібрання музики, з нагоди так. Міжнародного дня музики, і було дуже приємно всьому колективу, бо саме на 50-річний ювілей першого випуску ми подали подання, зробили подання на декількох наших колишніх Матаніч. випускників. І разом з тим ми подали Людмилу Гнатівну на премію Верховної Ради. І Тільки сьогодні ми отримали. Цю почесну грамоту. Тобто це минуло вже два роки. Два роки. Але Награда нашла героїв. Колектив дуже ну, радий, що Людмила Гнатівна отримала. Тому що Людмила Гнатівна працювала 9 років директором. Вона дуже багато зробила для нашого закладу і започаткувала конкурс імені Заремби, вокальний солоспів, і відкрила нові спеціалізації, зокрема. І спів, якого не було до того часу. Ну, Евеліна Олександрівна сьогодні зав відділом концерт -містерів. Це також добре відома людина в нашій області. Я думаю, і в Україні вона має заслужений звання, заслужений працівник культури. Вона пам'ятає всіх найперших викладачів. Вона пам'ятає до сьогоднішнього дня всіх студентів. Завжди звертаємося за парадами, за якимись спогадами про тих чи інших викладачів, які, наприклад, вже не працюють, але ще десь живуть. А вони роз'їхалися, так сталося, що приїхали молодими спеціалістами після консерваторії, коли започаткували наше музичне училище. І навіть цілими сім'ями. я би хотів би згадати сім'ї Антонових, це подружжя Потапових, подружжя Кульбовських, які, до речі, ще до того року у нас також працювали. Дуже мудрі талановиті люди, які молодими випускниками після музичних, ну тоді консерваторія, це музична академія, сьогодні називається, приїхали створили. Таку такий фундамент, міцний професійну музичну Ті традиції школу заклали, традиції власне, заклали. Так, угу. і саме про цих людей. Ми зараз пишемо історичну книгу, тому що нашому закладу має виповнитися скоро 60 років. У нас є газета, називається мистецьке джерело, де ми також Внутрішня? – так? в наша да, внутрішня газета, ми започаткували щось. таку uh -huh. так. Багато цікавих речей. Ну а щодо таких відомих імен, то я би хотів сказати про премії Шевченка, я говорив, це той же самий Володимир Дідух, це Михайло Дідик, також випускник він навчався як всім відомо. З відомою співачкою Валентину Степовою, uh -huh. і вона також народна артистка. І е, Ірина Даць. І також випускниця. А так, наші випускники, uh -huh. це наша гордість, як ми вже говорили. А Михайло Дідик сьогодні є одним із провідних оперних співаків у світі. Його знають. Він має гастролі розписані на декілька років вперед. Його знають і в Америці е, метрополітен Опера. Uh -huh. Це най, найпрестижніші сцени. Це Ласкала, це Франція, це Барселона. І коли ми в нас є в училищі м, великий е, телевізор, де крутиться зранку до вечора мецоканал, мецо де класична музика. Да. Адже ми виховуємо професійних музикантів. І е, чи ми знаходимося на канікулах вдома чи на роботі? Коли е, Мезоканал транслює передачі опери з Барселони чи, до прикладу, з Ласкала, вот і, і там it's... в головній ролі Михайло Дідик, ми всі перезвонюємося. Ми для нас це така радість, що колись він ходив нашими коридорами, навчався в наших е, хороших провідних е, ну, викладачів. Uh -huh. А сьогодні це зірка світового рівня, е, також лауреат Шевченківської премії, це. Володимир Гронський сьогодні це головний музичний редактор студії Довженка в Києві. Uh -huh. Володимир Гронський написав е, біля, е, більше 40, е, до 40 фільмів, музики. Він ну, в нього є камерна музика, симфонічна, е, також дуже талановита, неординарна людина, і ми з ним також маємо спілкування. Е, це хотів би, ще четвертого лауреата це Віктор Камінський. Сьогодні це проректор е, наукової роботи Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Е, пан Віктор, він є е, член спілки композиторів України. Е, дуже багато е, написав е, тоже, творів. Творів. творів і для симфонічної, і для хорів, тобто різноманітних. Е, нещодавно він відвідав е, наш заклад, приїжджав до нас в гості. Але коли ми буваємо у Львові, ми також маємо нагоду обмінятися якимись думками, спілкуванням. Mm -hmm. І це завжди приємно, що ці наші такі прекрасні випускники, ну це як такий індикатор або навіть рівень, до якого повинні прагнути ну, інші. Той самий Сашко Пономарьов, теж народний Олександр антистій. Пономарьов – це більш мало, молодше вже покоління. Ну, я би хотів ще згадати е, випускників вже е, 2004 років і до, до сьогоднішнього часу. Ми також пишаємось. Це е, зараз провідна оперна співачка Одеської опери Юлія Терещук. Це е, 2004 рік, 2007 рік. Це Анастасія Блик. Також провідна співачка Львівської національної опери. Це також і е, Наталя Кухар. Е, вже зараз вона. Закінчує Львівську музичну академію, але вже співає в Львівській опері. Це Юля. Юля, Юля а Юля, Не Жуковська, Юля Жуковська. Жуковська. Взагалі, Юля, вона в нас закінчила по двох відділах, тобто фортепіано і вокал. Закінчивши, потім поступивши в Одеську музичну академію. На державний іспит приїхала е, делегація ну, такі творчі. З творчими якби, ну, намірами. І, і почули представники Германії. І зараз Юля співає в Німеччині, в Німеччині також солістка оперного театру. Це багато, багато молодих наших випускників. Це і солісти Київського театру оперети. Київська філармонія, це знашті. Я думаю, що ми власне випускникам тільки могли би присвятити не одну передачу, але хочеться поговорити ще на інші теми. Це результати Там? і плоди нашої праці. Це дуже приємно. Найбільше мені, от в тому такому власне, твоєму монолозі сподобалося те, що ти справжній директор. Ти знаєш, ти от цінуєш майбутнє. Ти живеш сучасним і ти твориш, ти цінуєш минуле, живеш сучасним і твориш майбутнє разом зі своїми викладачами. І, дійсно, і тому, що якби не було їх, не було б таких відомих власне випускників у вас, так? Ну я як директор, як зараз називають менеджер, я повинен дбати про захист того надбання, яке є, і, і стратегічно мислити, як розвивати до кращого до якихось нових висот. І дуже щасливий, що в нас такий підібрався творчий колектив. У нас є і старше покоління, яке задає дуже високий такий тон, і непомітно вже поновлюється якби, педагогічний колектив нашими колишніми випускниками. Це молоді. Фахівці, які закінчили музичні академії, які вже ну, мають такива. Які також, також у музичних школах працюють і ну, також звичайно, передають вже свій якісь знання і досвід. Віть, а я би хотіла видивитися, стільки навчальний рік власне почався, так? Та? Е, от якщо оцінювати все ж таки ситуацію тих студентів, які на сьогодні вже є студентами, який у них рівень знань, рівень підготовки, ну, абітурієнтів, якщо хочеш, та? рівень культури, от як би ти загалом це окрасив? Ми завжди говоримо однозначно, що Хмельницьке музичне училище це є єдиний академічний навчальний заклад в напрямку мистецтва, який готує професійних музикантів. І це дуже головне, тому що для того, щоб стати студентом нашого училища, потрібно обов'язково закінчити вісім класів музичної школи. Тому наші абітурієнти це вже підготовлені достатньо молоді виконавці. Це вже сформовані, і вони чітко визначили, що майбутня їхня професія це музика. Ну, вони це прийшли вже професійний... і школи так. та і вже мають дійсно… Тому також велика гордість, знаєте, коли ми на вступних іспитах слухаємо uh -huh. наших абітурієнтів. Вже видно, хто з них вони всі талановиті, звичайно, всі талановиті, але є вже зірочки, такі, яких ми, наприклад, спостерігаємо 4 роки і. Ну, в цьому році така зірочка є? Звичайно, є. Це в е, нас і на відділі народні інструменти, ми вже говорили. Е, це е, акордеоніст, е, який закінчив першу школу е, в класі Людмили Єгорівної Цурка. Це, це ми, прекрасна Так, викладачка, Нам просто. дуже приємно, що неї стільки лауріатів. Це гордість, в принципі, гордість на сьогодні, нашого так. поділля. І е, від неї це вже не перший випускник. Звати його Теречен... Тобто прізвище Терещенко, я підзабув як прізвище, але то тобто, ім'я. Але це вже дуже сформований такий професійний музикант. Звичайно, що він прийшов в клас Олега Миколаївича Глуднюка, нашого провідного викладача, який підготував не одного лауреата міжнародних конкурсів. Він викладає клас Баяна і акордеону. І... Його випускники вже є лауреати європейських самих престижних конкурсів. Це вже і заслужені артисти України, які працюють в всіх колективах в Києві там і, і за кордоном. Віктор, а Віктор, ану, хвилиночку, от дивися, ми зараз говоримо про баян, акордеон. Колись баян взагалі був настільки популярний, та якщо ти граєш на баяні, ти був першим хлопцем на селі. Та? Завжди а був якийсь період, коли ну, трошечки популярність і акордеона, і баяна і, і навіть учнів от, на була проблема зі студентами. Okay. От. Е, на сьогодні, як от мені здається, та сама бандура, вона е, ну, зараз взяла якусь е, таку другу, другу хвилю популярності. І я зараз хочу запропонувати такий маленький фрагмент, бо я обіцяла музику сьогодні, ага, а не тільки так. розмову. Давай, так послухаємо. послухаємо, так. Подобається бандура? Ну, як може не подобатися український народний інструмент, який вже поставлений на таку міцну академічну базу, і він вже доволі популярний як в Україні, так і за кордоном. Щодо даного сюжету, я хочу додати, що це наша капела бандуристів і Микола Іванович, який очолює басенко, басенко mm -hmm. який очолює відділ народних інструментів. Він також в цьому році отримав звання Заслужений діяч мистецтв України. І е, також колективу дуже приємно, що в нашому колективі. Е, ну, Я тобі скажу, що люди. це той випадок, куди коли, коли заслужений заслужений. Так, з класу Микола Івановича вийшла також дуже багато велика плеяда музикантів. Ну, до речі, е, Олена Леонова, да, це також це його випускниця. Сьогодні цього року також отримала звання заслуженої артистки України. І сьогодні солістка нашої обласної філармонії. Зазвичай з класу, по класу Бандури чи з класу Олени Володимирівна також нас викладає. І вже бачите і, Ваша випускниця, і, випускниця зараз і нас спасибо. викладають. Знаєш, Віті, я хочу з тобою поділитися одним болем. От буквально дні, ну, вчора я от дізналася таку інформацію про архів Дмитра Гнатюка. Героя України читав, та народного артиста України. Я просто була на жах, ну, якусь, ну, дійсно для мене це був жах, тому що ми зовсім не цінуємо ту пам'ять, яка у нас є, власна пам'ять української музики в таку велику людину. Тобто до чого все це я розповідаю? От, інформація пішла від Вахтанда Вахтанга Кіпіані, це так. журналіста, та? так. що знайшли на смітнику в Києві ну, я читав, біля театру я Франка та знайшли мішки. З архівом, з фотографіями, з різними Дмитра Гнатюка, і така, от є скоріш за все, це є правда, що власне викинув це це його син Андрій. Та. Він робив ремонт в хаті, от, і там ну, нібито, можливо, це будівельники винесли, переплутали чи що, але така інформація, на жаль, є. Тобто от, не цінуємо те, що маємо, але є і приємна інформація, що зателефонувала директор музею літератури і мистецтва, і вона готова взяти до себе от, власне, цей архів. І там серед цього архіву ми бачили і е, візитку Шаляпіна бачили. Так. Та? От, то, Звичайно, це унікальні просто речі, 50 кілограмів цього так. і я от декілька днів я дійсно не можу якось навіть заспокоїтись. Ми знаємо, Дмитро Гнатюк це легенда вже нашої оперної сцени, і це знано у всьому світі людина. Я думаю, що ну прикро, що такі ага. моменти. Ми знаємо, що в нас ще досить. Невисокий рівень культури в суспільстві. А ти знаєш, Андрій він філолог взагалі. Ну це син його ну, можливо, і це те, не підтверджені інформації. Не будемо про це говорити. Ну прикрий факт, але слава Богу, що знайшлося, що це да, що збережеться, ага. і буде якби для інших поколінь ну, слугувати такою хорошою пам'яті. Ну, ти ж також прийшов, як то кажуть, не з вулиці. На цю посаду у тебе також було і є на сьогодні таке музичне надбання. І досить серйозне, ти є лауреатом численних просто всеукраїнських конкурсів, і червоної рути, і пісенний вернісаж, і багато-багато інших. Ти прекрасний вокаліст, і я тебе пам'ятаю як першу, першу червону руту. Я була там ведучою, так. а ти там брав участь Воні, так, у цьому так. та філармонія. Це відбувалося скільки років тому назад. На сьогодні ти передаєш оці свої вміння комусь, чи ти тільки тільки директор? Ну, По-перше, перед тим, як стати директором, я 15 років працював викладачем, також завдячуючи Людмилі Гнатівні Радченко і Тетяні Андріївні Ковтуненко, ну і також Евеліні Олександрівні Широкові. Тому що вони мене чули. Я виступав на різних концертах міста, в театрі, на стадіонах і так далі. І я працював в школі мистецтв. Викладав, і мені запропонували, Людмила Гнатівна започаткувала новий напрямок, uh -huh. тобто спеціалізацію середній спів започаткувала, запросила на роботу. І бачите, як доля повернулася, що з часом я став директором цього закладу. Це, ну, завдячуючи цим людям і обставинам. А з приводу мого співоцького такого майбутнього, тобто минулого, мені також приємно згадувати ці часи. І зараз... Я е, передаю свій досвід уже молодим співакам. Знаєте, в часи, коли Естрада ще була така напівсамодіяльна, uh -huh. яка е, ну, лунала низько пробнес і, і зараз ще є, то дуже добре міністерство культури започаткувало, тобто, поставити на професійний рівень і, і це і напрямок е, мистецтва. Тому ми за цей час, в училищі. Я відвідав і Московську академію Гнесіних, і училище середнього джазу училище в Москві, куди я поїхав просто звіритись, подивитися певні програми, і подивитися, Як, як вони це? працюють, як собі. Я ознайомився з різними методиками і американськими, і європейськими. Дуже багато було прочитано літератури. Хоча в мене вже був досвід і такий сталий, як співак, як співакат. Але знаєте, що мені зараз ну приємно, що. Ми в Хмельницьку створили таку базу, таку школу, що до нас вже їдуть інші. Це на майстер-класи приїжджають із Харкова до мене, із і із Вінниці. Мене запрошують, я, зокрема, був з майстер-класами у Львові, в Києві, в Чернівцях. І це свідчить про те, що ну, є що передати, і до нас їдуть також повшитися. Це приємно і схвально. Знаєш, від я пишаюсь тобою, я пишаюсь з нашим училищем, я пишаюсь з тими випускниками, я пишаюсь Хмельницькою областю. От. Я і, також. Я, та, і я сподіваюся на те, що дійсно <кхем> будемо тільки збагачувати те мистецьке, що у нас є, і ну, давати світу дійсно якісну музику, якісних виконавців. Ну, Я хочу сказати, що наших випускників і філармонії, і всіх муніципальних оркестрів. По музичних школах це 80-90% наших випускників. Це робота нашого колективу, нашого училища. Це дуже приємно. Я розумію, що в нас завершується час. Так, так. Наталі, хотів би ще привітати всіх музикантів, всіх любителів музики з Міжнародним днем музики і зазвичай подякувати вашому директору Тетяні Сергійовні, так, заступнику Юлії Михайлівні. Тобі, власне, що ти мене запросив. Запросила Євгену за В'ячеславичу, нашому головному режисеру, сину нашої Людмили Гнатівни, Відкрию секретку. Не знаю, дуже приємно про співпрацю. Я би хотів, щоб і надалі ми висвітлювали такий напрямок класичного мистецтва, тому що є потреба це в цьому суспільстві. Будемо співпрацювати. Відчуття. Дякуємо тобі теж за добрі слова. І дякуємо нашим глядачам. Наша програма завершена. Ми побачимося з вами завтра. Під уважуром вам найкращого.